Українські розвідники провели унікальну спецоперацію поблизу Криму. Вони відбили у росіян і повернули під контроль України так звані вишки Бойка. Це такі буровогазо та нафтовидобувні платформи у Чорному морі. Гур опублікував відео цієї спецоперації, в якому детально показано весь подвиг українських захисників. Деокупацію вишок провели у кілька етапів. Значить, спершу бійці розвідки висунулися в Чорне море одним човном. Причому невеликим бойовим катером, друзі, а саме гумовим човном. Розвідники пояснили, що окупанти повністю моніторять руку у відкритому морі, а тому українські воїни на великому катері були б там, ну, фактично, як на долоні. Бійці, незважаючи на шторм, змогли висадитися на одній з бойових вишок. Операцію тримали в секреті, аби росіяни не встигли підготуватися і облаштуватися, зокрема, в обороні на платформі і ну, в небі над нею. На місці. Розвідники з'ясували, що окупанти використовували вишку для поповнення боєкомплекту і моніторингу ситуації у Чорному морі. А тому через кілька днів бійці гур знову відправилися до платформ. Проте цього разу вже кількома човнами, аби забрати наявні там трофеї. ось які подарунки вдалося знайти на одній із вишок. Цитуємо повідомлення розвідки під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, типу НАР, це не авіаційні ракети, а також РЛС НІВУ, що може відстежувати рух суду на чорному морі. Кінець цитати: контейнери з боєприпасами та РЛС окупантів акуратно спустили мотузками на човни і успішно доставили на метарокову. Україну під час однієї з фас операцій росіянам таки вдалося помітити човни українських розвідників. Винищувач Су-30 окупантів відкрив погурівця вогонь. З'ясувався не з'ясувався верніше, а зав'язався запеклий бій. Як з'ясувалося, розвідники стріляли по літаку зі всього, друзі, що було просто під руками, так би мовити. Фрагмент цього бою ГУР вже показувало дещо раніше. І, от, як ми знаємо, як ми знаємо, один із бійців підрозділу. Артан називається підрозділ. За допомогою ПЗРК поцілив у винищувач росіян. Той задимівся і відступив. Під час бою стався неприємний інцидент. Про це також варто сказати. Один з бійців, з позивним Конан, у момент різкого маневру випав за борт катера. Екіпаж човна не міг під вогнем винищувача одразу витягнути його з води, а тому довелося відійти і повернутися за побратимом пізніше. Конан пробув у воді у Чорному морі на самоті. Увага! Понад 14 один, незважаючи на це, він витримав випробування і дочекався порятунку. Отож, за підсумками цієї спецоперації, підрозділи розвідки відбили у росіян бурові платформи. Друзі, і от, за словами самих розвідників, ця успішна місія одразу на кілька кроків наблизила Збройні сили України до деокупації Кримського півострова. Важливий момент: ось Росія окупувала так звані вишки Бойка ще 2015-го. Тобто невдовзі після анексії півострова, а вже з початком повномасштабного вторгнення використовували їх у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів РЛС. Тепер росіяни частково втратили очі у Чорному морі. А це завдяки українським розвідникам, які на гумових човнах невеликими групами у відкритому морі під вогнем ворожої авіації, зуміли звільнити платформи. Затрофеїти боєкомплект, підбити літак і повернутися додому. Респект нашим хлопцям, горівцям нашим. Спасибі вам величезне за те, що ви для нас усіх робите. Ми рухаємось далі. Наступна новина, друзі, про мобілізацію. Росія готує нову велику хвилю мобілізації. Путін та його посіпаки хочуть примусово відправити на війну проти України жителів окупованих територій. А все через катастрофічні втрати на полі бою про це повідомляє український генштаб, за наявними даними загалом можуть мобілізувати від 400 до 700 тисяч осіб. А щоб ці окупанти не втекли з поля бою, командування РФ планує поповнити також склад загороджувальних загонів, що ви розуміли, зокрема, планують призвати близько 40 тисяч мешканців Чеченської Республіки. Натомість у Москві та Санкт-Петербурзі цифри запланованої мобілізації знову мінімальні. А чому? А ймовірно, тому що в Кремлі намагаються в будь-що утримати ті залишки економіки, які ще є і функціонують завдяки столиці і великим містам. Адже в регіонах РФ масштабна мобілізація майже вбила не військові галузі. Друзі про це повідомляє британська розвідка. За її інформацією, Росія планує набрати до армії 420 тисяч контрактників до кінця 2023 року. Станом на 3 вересня для участі у війні Путін і команда набрали вже 280 тисяч контрактників. Такі темпи мобілізації серйозно б'ють по економіці. РФ розвитка Великобританії зазначає, що дефіцит працівників у російській промисловості досяг 42% у липні 2023 тисячі А це на 7% більше аніж у квітні цьогоріч. В іт сфері теж катастрофа. Близько 100 тисяч фахівців покинули Росію ще минулого року, а це 10%. Робочої сили цього сектору цитуємо далі британську розвідку. Ситуація свідчить про те, що мобілізація і призов до армії в Росії призводять до серйозного дефіциту робочої сили в невійськових галузях на тлі надзвичайних обставин і перед президентськими виборами. У 2024 році російська влада може шукати способи уникнути подальших непопулярних мобілізацій. Кінець тати останню тезу підтверджує, і українська розвідка, мовляв, Кремль зосередився саме на прихованій мобілізації. За даними ГУР, цього року окупанти вже призвали від 90 до 100 тисяч росіян. Зробили це по тихому, аби перекрити втрати на фронті і створити нові з'єднання. Про це каже друзі представник ГУР, генерал-майор Вадим Скібіцький. От він переконаний, що до виборів президента, 17 березня, 2024 року, Путін не ризикне знову відкрито мобілізувати людей. Проте це необхідне для цього вже підготовлено. От, наприклад, ухвалили необхідне законодавство, ввели електронний облік, змусили усі ходити до військоматів за викликом. А також посилили відповідальність за ухиляння від призову. Ось що каже Скібіцький. Давайте процитуємо. Зараз в Путіна немає необхідності проводити відкриту мобілізацію і оголошувати. Ми призиваємо ще 500 тисяч осіб. У Росії цього року заявили, що планують набрати в армії ще 400 тисяч контрактників і призивають 240 тисяч строковиків. Кінець цитати так чи інакше, а Росія вже станом на зараз зібрала в Україні велику кількість особового складу і техніки. У Буданова на конкретні цифри. Зокрема, на всій території, включно з Кримом, перебувають 420 тисяч бійців РФ. Також загарбники стягнули понад 2200 танків, більше 5000 тисяч броньованих машин, понад 3000 тисячі артсистем, більше 300 літаків і гелікоптерів. Навіть без додаткового посилення, друзі, це дуже серйозне угруповання. Погодьтесь. Тим часом в самій Росії на публіку відмовляються визнавати мобілізацію. От, наприклад, голова комітету держдуми з питань оборони Картаполов там є такий. Також він заявляє, що наразі жодної потреби у хвилях і навіть хвильках мобілізації немає. Вочевидь, Кремль боїться повторення минулорічного сценарію, коли після оголошення часткової мобілізації Україні почалася паніка, а частина громадян кинулася тікати з країни за першої ж можливості. До речі, незадовго до цього. Керівництво РФ також запевняло, що жодної мобілізації немає, і плани такі відсутні. Зокрема, про це 13 вересня заявив Дмитро Пісков. А вже за тиждень Путін вийшов із відеозверненням, у якому голосив хвилю мобілізації. Тож цілком можливе повторення минулодічного сценарію, адже від Кремля, друзі, ніколи не знаєш, що чекати. Зате ви завжди можете знати, чого чекати від нас. Професійної роботи. Актуальної інформації і лише перевірених новин, а також, звичайно, надцікавих спікерів, з якими вже завтра ми будемо продовжувати е, інформувати вас про все найважливіше, що трапиться завтра.